Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Троє людей з травмами перебувають в лікарнях Тернополя через аварію, яка сталася вчора о 20:10 в Смиківцях Тернопільського району. Про це розповіла старша лікарка зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. За її словами, там зіткнулися автомобілі «Шкода» і «Славу» та троє пасажирів «Шкоди» – жителі селища Великі Бірки Тернопільського району. В одної із жінок перелом руки, вона перебуває у першій міській лікарні. Інша жінка – в центральній районній лікарні, в неї травми живота. У третьої пасажирки – струс головного мозку. Сьогодні об 11 годині в Тернополі на театральному майдані розпочнеться акція боротьби з раком молочної залози на Тернопільщині. Організувала її обласна громадська організація жінок-інвалідів «Донна». Про це повідомила голова правління цієї організації Марія Линда. За її словами, захід присвячений Всесвітньому дню боротьби з раком грудей, який відзначатимуть 20 жовтня. Буде проходити понад 3,5 години. Ми хочемо вручати жінкам запрошення в онкодиспансер для безоплатного відвідування онколога-мамолога і проходження ОЗД. Ми рекомендуємо онколога-мамолога хоча б 3 рази відвідувати, хоча б, але якщо вже так трудно жінкам відвідувати, то хоча б 1 раз у рік. Там того року ми роздали понад 50 запрошень відвідування онколога-мамолога і ОЗД, але виявлено 5 захворювань і вилікувалися жінки. Вперше таку акцію на Тернопільщині провели у 2010 році. Тоді в ній взяли участь 40 жінок, повідомила Марія Линда. За її словами, громадську організацію «Донна» створили в серпні 2006 року, щоб надавати психологічну реабілітацію, забезпечити безкоштовним протезуванням жінок, які пережили ампутацію грудей через онкологічне захворювання. Нині в області проживає 7060 жінок, в яких ампутовані груди. 11 немовлят за цю добу народилися у Тернополі. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилися 2 хлопчиків та 5 дівчаток, повідомила медсестра Марія Іванець. У перинатальному центрі матері і дитини народились 2 дітей – 2 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила кушерка Марія Кріль. Понад 5000 дітей з Тернопільщини долучаться до Всесвітньої молитви за єдність і мир у світі. Вона пройде сьогодні під гаслом «Мільйон дітей моляться вервицю». Такий захід відбувається вперше, започаткував його отець Папа Франциск, повідомила сестра Софія Тернопільсько-Зборівської архієпархії Греко-католицької церкви. Папа закликає всіх дітей, щоб діти молилися вервицю 19 жовтня в кожній парафії, в місті чи в селі, щоб діти разом зібралися і помолилися цю спільну молитву за тих людей, які працюють, за тих місіонерів, які несуть мир і які вчать і несуть Христа. Молитви будуть проходити на кожній парафії. Це може бути біля каплиці, може бути в самому храмі. Також є місця, де діти будуть молитися разом в недільній школі, можуть разом зібратися і молитися зі своїми катехитами. Ми запрошуємо всіх молитися від 5 до 6 години вечора, в тому часі, щоб це була молитва така спільна, щоб воно звучить «Мільйон дітей» разом моляться одночасно. Це буде в катедрі від 5 до 6, в церкві Йосафата, в церкві Успіння. При всіх парафіях, на кожній парафії священники будуть мати таку молитву. Є такі ще, були пропозиції від священників, що будуть мати разом з дітьми в школі після уроків. Хто захоче, може залишитися, хто не зможе прийти на парафію в церкву ввечері, то можуть в день також молитися. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.